А тепер до культурних подій. У Києві відбулась прем'єра повнометражної стрічки режисерів Олега Сенцова і Ахтема Сеїтеблаєва «Номери». Фільм створено за одноіменною п'єсою Олега Сенцова. І наш культурний оглядач Микола Полосян вже переглянув цю стрічку, поспілкувався, я так розумію, з акторами і готовий поділитися з нами своїми враженнями, знаходячись в прямому ефірі в програмі «Київ Ньюзрум». Миколо, радий вас бачити. Будь ласка, доповідайте, розказуйте, в чому там ситуація. Добрий вечір. Василю, добрий вечір, шановні телеглядачі. Саме зараз я знаходжусь в кінотеатрі «Київська Русь», де буквально кілька хвилин тому завершився допрем'єрний показ фільму «Номерів» за п'єсою Олега Сенцова. На подію, яка відбулася із дотриманням здорових порядків, завітало багато досить гостей. Серед них це співак Святослав Вакарчук, ведучий Тимур Мірошниченко і багато кіномитців. Щодо самої стрічки «Номери», то вона розказує про групу людей, яка, власне, живе по законам, яка живе за порядками і не має зовсім іншого вибору, а кожен наступний день дуже схожий на попередній. Унікальністю власної картини є те, що вона створювалася саме у той час, коли Олег знаходився у в'язниці. Ну і листуванням разом із Ахтемом Сеїтеблаєвим та творчою групою ця картина створювалась. Власне, які ще особливості зйомок, з нами поділилась продюсерка Анна Палінчук. Ми від нього отримували листа. Я бачила, що по його почерку, що він змінювався, і я дуже-дуже переживала за те, як же він фізично себе почуває. Але він, всі його настанови, всі його режисерські такі директиви, вони завжди були дуже чітко, дуже структуровано написані. Ну і також варто зазначити, що ця картина створена у копродукції чотирьох країн. Це Україна, Польща, Чехія та Франція. Ну і, власне, також іронічна антиутопія. Картина «Номери», в ній взяли участь як молоді актори, так і вже досвідчені. І саме вони також з нами поділилися своїми враженнями від участі у зйомах цього фільму. Було складно через те, що ти розумієш, ти не зможеш сховатися за певні візуальні ефекти. Тобто від самого початку до самого кінця увагу глядача треба буде тримати саме на своїх емоціях. І для актора це справжній челендж. Дуже вдячний, що всі вони, ви знаєте, це такий ансамбль, не тільки як акторів, це як люди нормальні. Віктор каже, вам не холодно? Говорю, та же холодно, а що ви мені дають? Я на 8 метрах, ви мені можете тільки, киньте мені води. Давайте, я говорю, води то ви мені кинете туди, а ми ж потім після води щось треба кинути туди вам. Ну, власне, така історія. Вже завтра фільм «Номери» за режисурою дуета Олега Сенцова та Ахтема Сеїтеблаєва і всієї творчої великої команди стартує у кінотеатрах України. Тому і вас, Василь, і вас, Олена, і вас, шановні телеглядачі, запрошую подивитись для себе, щось дізнатись нове і підтримати український прокат. Микола, це завжди цікаво, яка буде перспективна прокатна доля стрічки, ну і конкурсна в тому числі. Можливо, десь вона поїде саме в ті чотири країни, про які ви казали, брали участь в зйомках цього фільму. Дякую вам дуже. Культурний оглядач нашої програми «Київ Ньюзруму» Микола Полосін. Гарному гуморі і гарні люди навколо, як ми зрозуміли, зі слів Віктора Андрія.